Не відпускають на поруки. Командира батальйону «Айдар» Валентина Лихоліта з позивним «Батя» суд ув'язнив на 2 місяці. Щовечора активісти та бійці батальйону заблокували суд і не дають вивезти в'язня у Лук'янівське СІЗО. Кажуть, там його чекає смерть. 2 місяці арешту. Рішення Печерського суду про ув'язнення затриманого командира батальйону «Айдар» Валентина Лихоліта спровокувало справжній бунт. Чоловіка затримали на полігоні в Дніпрі за підозрою в організації банди та розбійних нападах. Вчора був заарештований за скаргою сепаратиста, мера міста Сєвєродонецьк, 2 заступниками, які приєднали місто до ЛНР, а тепер скаржаться, що батя з бійцями їх ображав. Ну, з таким ж успіхом будь-який найманець ЛНР, ДНР може написати на українського солдата, що той вбивця, бо він в нього стріляє. Суддя Гладун, яка вже арештовувала євромайданівця в цьому суді, яка зняла розшук з Портнова, вчора постановила про арешт баті. Хоча він не ховається від слідства. Йому та ще одному бійцю «Айдара» Ігорю Радченку оголосили про підозру в злочинах одразу за 5 статтями Кримінального кодексу. Це бандитизм, розбій, угон авто, кіднепінг та шахрайство. Дійсно йде по Україні, і це йде дійсно замовлення. Я думаю, що це російський слід, то що вже 8 тисяч бійців після АТО сидять. Іде за бистру руку сфабриковані справи. І мій захист вчора розвалився буквально за 3 години, це те, що вони там написали. Судді подали рекомендації, але навіть не вистачило тих заяв, 6 чоловік, народних депутатів хотіли взяти мене на поруки, але суддя винесла 60 днів ув'язнення мені. Напередодні ввечері Печерський суд дав комбату 60 днів арешту, проте вивезти чоловіка до СІЗО силовики не змогли. На захист стали бійці добробатів та народні депутати. Вони буквально взяли приміщення суду в облогу, заблокували залу засідань та перекрили Хрещатик, щоб не допустити конвоювання. Ми з вечора не віддаємо його, не дозволяємо його забрати в СІЗО. Зараз наша вимога до Генеральної прокуратури – прийти в суд знову і попросити випустити людину на поруки. Хай слідство триває, але легендарний боєць, який нічого протиправного не робить, має бути на свободі. У залі суду нацпекотно. Заходять озброєні невідомі – у балаклавах та без жодних розпізнавальних знаків. Охоронці Лихоліта кажуть, це провокатори з лав поліції та Нацгвардії. Зараз формується колона автомайдана до Порошенка. Новий автомайдан буде, який, судя по всьому, буде формуватися ситуативно. Формується громадська варта для самооборони. Уже почали підсилати провокаторів, які, як і на предыдущому майдані, виконують функцію показати картинку, що люди п'яні, неадекватні, конфліктні. Я більш впевнений, зараз прийшлють бомжей, пару алкоголіків. Це стандартний варіант нашої діючої влади, вже опробуване на багаточисленних таких зібраннях. Молодиків, зрештою, змушують піти. Натомість з'являються чутки, що нагородна зброя із собою нардепа Семена Семенченка. У вас є зброя? У нас немає. У мене теж світі немає. Откуда у нас зброя? Зачем нам зброя? Ми самі зброя. До суду прибуває інспектор від Генеральної прокуратури. Обіцяє, Юрій Луценко особисто вивчить справу і в понеділок зробить все, щоб Лихоліта випустили на поруки. Зала реагує негативно, вимагає, щоб негайно. Негайно! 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 Попросив прийти, враховуючи те, що я батю знаю особисто, він також був десь певний час був моїм командиром. Щоб зустрітися і сказати наступне, що Юрій Віталійович, до понеділка вивчить матеріали справи. В понеділок він готовий, і в тому числі, щоб і я був, зустрітися з батьком, отримати від батька слово офіцера, що він буде ходити на суд, і також на апеляційний суд в понеділок, враховуючи ці обставини, прокуратура може змінить запобіжний захід, щоб не було утримання під вартою. Адвокати баті вже готують апеляцію, а тим часом активісти планують зібрати віче і стояти під судом доти, доки не буде винесено справедливе, на їхню думку, рішення. Щоправда, у потерпілих про справедливість вони запитати не квапляться.